Більше тижня Смілянський дитячий табір «Тимурівець» штормило. Традиційно четвертий рік поспіль на його базі організували відпочинок смілянські штормовики. Цього року під гаслом «Стань краще» табір «Шторм» об'єднав понад сотню дітей. Лагерь «Шторм» взагалі з'явився ізначально, я його відкрив для дітей, які займаються у мене в колективі. Але цей лагерь переріс вже спочатку в масштабний такий лагерь, городський. Вже почали переїжджати до нас діти, які не відносяться до нашого колективу. І він зараз взагалі став просто общий дитячий лагерь з різними направленнями. Це не тільки хореографія. Я спробувався в цьому лагері дати максимум направлений життєвих, які можуть у дітей відкрити для себе. Хтось може художником стане, може хтось блогером, комусь подобається єдиноборство, хтось футболістом або психологом. Тобто у нас максимально я дав направлений, щоб діти в цих направленнях розвивалися. І так я построїв всю програму, тому що у нас кожен день змінюється, кожен день різний. Тобто і поліція, і спасателі приїжджають, фотографи, блогери. Також у нас, я дуже плотно працюю з командою Центру соціальних служб. Приїжджають психологи, квести. Це все дуже цікаво. Також працівники БДЮТ приїжджають, тому що діти роблять своїми руками арт-студія. Намагаємося максимально дати дітям щось корисне, щоб вони взяли для себе і несли це далі по житті. У таборі «Шторм» 9 днів першої зміни, що тривала з 4 по 12 липня включно, були надзвичайно насиченими. Розпланованою була кожна хвилина. У перший день для дітей організатори підготували туристичні змагання та зустріч з відомими смілянськими відеоблогерами. Вже другого дня у літньому креатив-таборі «Шторм» свою роботу розгорнули школа художника та школа фотографа. Секрети гарних фотосвітлин дітям відкрила Інна Гусліста. Додали яскравих емоцій зустрічі з правоохоронцями та спеціалістами міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Довершило фейерверк нових вражень – купання в басейні. На свято Івана Купала для відпочивальників організатори підготували справжнісінький сюрприз – кінні прогулянки верхом, рукопашний бій та графіті. Майстер-класи з плетіння браслетів, створення зачісок, мейкап для дівчаток, різноманітні тренінги, змагання з шахів, волейболу, футболу, пейнтболу. Ну і як же в танцювальному літньому таборі без хіп-хопу? Я вже дуже довго займаюся «Штормом», вже як 7 літ. У нас були великі квести. На квестах були всякі лазання по канатам, як мене перетягували в коврі. Були у нас, як ми повинні перетягнути велику доску. І це все було в одній квесті. Сьогодні у нас був квест детектива. Ми повинні були знайти, хто був преступник. У нас було дуже багато підсказок. Ми повинні були знаходити підсказки, знищувати всякі погані папер. Ми піджигли сертифікат, поганий сертифікат, і ми знали, хто це був цим преступником. Це була мафія. У нас було дуже багато квестів, я їх всіх не можу перелічити, їх було. Вчора у нас був чемпіонат по футболу, сьогодні буде у нас чемпіонат по волейболу. Загружені дні. Рано просипаємося, але дуже мені подобається в цьому лагері. У літньому таборі «Шторм» відпочивають діти різного віку. Цього року наймолодшим не виповнилося ще й 6. Яскравих вражень та крутих емоцій вистачає усім. В лагерь ми набираємо дітей взагалі 7+, але у нас є навіть в цьому році 5,5, є 6 років. Ми вже взяли на свій страх і ризик таких дітей. І, кстати, дуже удачно, і проблем з такими дітьми немає. А в общому лагерь 7+, ну, школьний возраст. Я спробувала перший раз, і мені сподобалося там, і тепер я їздю сюди в лагері, тому що тут круто, тут весело. Можна познайомитись там з якимись друзями, якими ти не знаєш там. Можна Максим Сільва зробив нам сьогодні квест психологів, і нам було дуже круто, що там треба було розгадувати і думати самими.
І дуже було круто. Я хочу сказати спасибо, що він таке зробив. Тут дуже прикольно, я ніколи не хочеться пропускати. Якщо ламаю ногу, то зарані, щоб вона зажила. Тут дуже класно. 9 днів, звісно, не вистачає. Хотілося б ще 9 днів. Басейн, всі ці квести, стрільба. Перший раз так стріляли. Дуже сподобалося. Мені моя подружка сказала, що буде лагер і вона їде туди. Вона мені запропонувала теж поїхати і я согласилась, тому що я ніколи не була ще в лагері. Це моя перша поїздка. Мені тут подобається те, що тут басейн великий, всякі розважальні ігри, всякі квести. Нас день насичений дуже. Що най-най-най-най-най згадуватимеш? Найчастіше? Квест. Ми такі проходили іспитання, там, навіть нас були трохи мокрі. Було і цікаво, і весело. Окрім нових вражень та цінного досвіду, кожен знайшов у таборі «Шторм» і нових друзів. Так, у мене з'явилися дві нові подружки, дівчатка. Вони дуже смішні і веселі. Вважають в нас класні Лера і Аня. Вони, мені так кажуть, в нас самі лучші, тому що вони не кричать на нас і завжди нам допомагають. Коли у нас щось не виходить, вони нам підказують, а коли виходить, то вони нас хвалять і можуть навіть дати наклейку. В останній вечір напередодні завершення першої зміни в літньому дитячому таборі «Шторм» організували яскравий концерт, церемонію нагородження, цікаву шоу-програму, фейерверк та дискотеку. Тож цього року організатори зробили все для того, аби 9 днів відпочинку у таборі «Шторм» стали для його учасників найбільш яскравим спогадом літа 2021. У нас будет вторая смена. 14 июля у нас будет второй заезд в наш лагерь. Приглашаем детей к нам в лагерь, любых детей, неважно, какие у них есть жизненные интересы. Приезжайте к нам, развивайтесь. Милости просим, будем всем рады.